Дрони-камікадзе, розвідувальні безпілотники, літаки та вертольоти. Протистояти загрозі з повітря – завдання екіпажу, зокрема, й цієї зенітної установки. Сьогодні працюємо з ЗУ-23-2. Це ще радянська зенітна установка, створена для знищення повітряних цілей, таких як гелікоптери та літаки. Але зараз, здебільшого, її використовують для знищення БПЛА типу «Орлан», «Ланцет» та «Зала». Це розвідувальні дрони російські, що коригують ситуацію на полі бою. «Ланцет» – це саме баражуючий боєприпас. Простою мовою, дрон з вибухівкою, який шукає ціль та знищує її прямо на полі бою. Що швидше та що вище летить повітря на ціль, то складніше на неї полювати, каже навідник Євген. Натомість є й плюси. Зазвичай дрони можна не лише побачити в небі, а ще й почути заздалегідь. Ну, тут в нас зала. В основному, бо орлани декілька разів працювали по орлану, коли більш низько. Зараз ось хороша погода. В таку погоду вони нижче 2,5-3 тисяч, їм немає сенсу. У них дуже хороші камери, вони з 5 тисяч роздивляться, які у вас цигарки. Найнебезпечнішими наші бійці називають російські ланцети, які зазвичай полюють на важку броньовану техніку. Безпілотник може розвивати швидкість у небі до 300 кілометрів за годину. Зала і орлан 10. Ну, буває ланцети. Ну, вони ж так же само супроводжають ці зали або орлан. Він летить вище, а ланцет нижче. І типу він його коректує. Ланцет – це баражируючий боєприпас. Давайте пояснимо, баражируючий боєприпас – це він чим небезпечний? Це безпілотник з вибухівкою, який не розвідувальні цілі, а він летить і знаходить ціль. І це... Вдарається ту ціль і детонує. По рації зараз з іншої позиції повідомляють про ланцет в повітрі на відстані 700 метрів від землі. Зараз чекаємо, можливо, буде пролітати над нами, готові до відпрацювання по повітряній цілі. Зараз йдемо в бліндаж, тому що може бути артилерійський обстріл. Побачимо. Останнім часом росіяни досить часто запускають безпілотники в бік наших позицій, кажуть українські бійці. А тому наголошують, втрачати пильність не можна ні на хвилину. Євген Онопрієнко, Данило Панасюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».